Доброго дня, шановні учасники конференції, вітаю вас. Я також буду говорити про журнал. Переді мною виступали представники Києво-Могила Humanities Journal. Це найуспішніший журнал, який виходить в Києво-Могильській академії. А я буду говорити теж про журнали, тому що в нас їх багато. Але я буду говорити про підтримку журналів очима бібліотеки. Готуючи свою презентацію цього року на конференції, я взагалі-то не думала, що ця тема буде цього року настільки популярною. Але з огляду на конференцію, яка відбулася в середу по CrossRef, і доповіді ваші прекрасні про відкритий доступ, і про підтримку журналів, і про журнальні процеси, я бачу, що ця тема досить актуальна і досить цікава одночасно. Для нас, для бібліотеки Києво-Могилянської академії, проект підтримки журналів почався досить нещодавно, а саме 3 місяці тому. З 1 січня 2019 року у компетенцію бібліотеки перейшла підтримка 14 журналів, які виходять в Києво-Могилянській академії. Їх насправді більше, але англомовні досить добре можуть себе менеджити, якщо так сказати, самі власноручно, а решта потребує деякої підтримки з точки з боку бібліотеки. В чомусь я, можливо, буду повторюватися із тими думками, які вже сьогодні і вчора лунали на конференції, а в чомусь, можливо, я поділюся власним досвідом такої роботи. Буду дуже рада почути, можливо, також і вашу точку зору, і ваш досвід інших бібліотек, інших бібліотек. Отже, сьогодні я би хотіла поговорити про, загально про підтримку журналів у академічних бібліотеках, яка сьогодні вже починає називатися бібліотечними видавництвами або library publishing. Про проблеми журналу за відсутності бюджету і що з цим робити, про безкоштовні ресурси і навчання для бібліотекарів, тому що це зараз дуже важливо і дуже не вистачає. І взагалі про науку, про наші проблеми, про нашу діяльність. Почну з того, що сьогодні бібліотека – це не тільки місце, де зберігаються знання, тобто така традиційна функція бібліотеки. Сьогодні це такий вже інтелектуальний центр із підтримки наукової діяльності, наукових публікацій, тому що саме наукові публікації є візитівкою університету. До традиційних функцій бібліотеки відносяться, додаються на сьогоднішній день, підтримка бібліотекою, науковців університету, те, про що сьогодні говорила пані Ірина Хорошо, підтримка профілів цих науковців, тому що це дуже важливо. І для журнальних проєктів, і загалом. Підтримка редакційних колегій наукових видань університету. Тому що багатьох видань є така потреба, і їм більше немає до кого прийти з цією проблемою, окрім бібліотеки. Підвищення рейтингу наукових видань і поширення, звичайно, що результатів досліджень, які в цих виданнях відбуваються. Бібліотека, як активний учасник життєвого циклу наукової комунікації, розвиває ефективні механізми збільшення публікаційної активності та наукового потенціалу університету, а саме здійснює ось такі традиційні функції, як створення, розвиток та підтримку електронних фондів, колекцій, архівів, інтеграцію результатів наукових досліджень, вимірювання впливу та видимості результатів цих досліджень, тренінги для дослідників, для студентів, для аспірантів, про які сьогодні говорили. І оцю вже трошечки нову функцію, яка до нас дійшла, це бібліотечне видавництво, підтримку бібліотеки журнальних проєктів, яка також називається Library Publishing. Отже, те, що раніше ми могли об'єднати під таким поняттям, як обслуговування університету літературою, сьогодні у нас вже це розвивається на такі сектори діяльності, як
Аналіз потреб і пошук результатів і можливостей забезпечення користувачів бібліотеки електронними, наперед, в першу чергу, електронними ресурсами, забезпечення доступу до наукових електронних, повнотекстових та наукометричних баз даних, передплату ведення бюджетів та відповідної документації, обслуговування з пошуку та доставки наукової інформації. Наприклад, у нас є сервіс, який називається «Електронна доставка документів», якщо користувачу потрібна якась конкретна стаття чи тематика, чи він шукає конкретного автора, він пише на e-mail бібліотеки, і ми для нього здійснюємо пошук. Це безкоштовний сервіс, шукаємо ми серед своїх передплачених електронних ресурсів. Постійну онлайн-допомогу та технічну підтримку всіх користувачів по всім питанням, які стосуються електронних ресурсів, та підтримку теж імейлом наших науковців. Ведення обліку та статистики користування нашими електронними ресурсами. Також бібліотека здійснює представлення власних ресурсів та наукових доробків свого університету у світовій академічній спільноті через звичний для нас інституційний репозиторій ECMAIR та через нові проекти, наприклад, електронних архівів та колекцій, які у нас називаються цифрова колекція NoteMap. Адресу ви бачите на екрані. Робота бібліотеки з науково-педагогічним складом працівників, що не потребує значних ресурсів і сил бібліотеки. Наприклад, можна зробити розділ дослідника на сайті бібліотеки з інструкціями та презентаціями, що дуже скоротить потік запитань до бібліотеки від науковців. Можна проводити тренінги для дослідників, в тому числі про допомогу у створенні дослідницьких ідентифікаторів, можна вимірювати вплив та видимість результатів наукових досліджень окремих вчених і університету в цілому. Наприклад, у нас є преміювання вчених, рейтинги вчених. Ну і, звичайно, що здійснювати постійне індивідуальне консультування. І тут у бібліотеки з'являється необхідність виступати також підтримкою для академічних журналів університету. А саме представляти електронні версії в електронному каталозі, в електронному архіві, на сайтах видань, на порталі наукового періодика України бібліотеки Вернадського, наповнювати самі сайти цих видань новими випусками, тобто це повний текст, це метадані, це забезпечення DOI і інформацією про авторів. Бібліотека є ланкою, яка поєднує ці два процеси – випуск університетом журналу та інтеграцію цих журналів, а з ними і результатів досліджень університету у світову наукову спільноту через індексування в базах наукової літератури. Тут, звичайно, що виникає проблема взаємної співпраці та взаєморозуміння цього механізму із перед колегіями. Адже наукові дослідження, повторюсь, це візитівка університету, яку треба розмістити у фахових спеціалізованих базах даних. А для цього треба прикласти спільних зусиль і бібліотеці, і перед колегіям журналів. Подивитися на себе неупереджено зі сторони, як нас бачать інші, як нас бачать англомовні читачі, як нас бачать самі комісії цих баз даних, і змінити себе у слабких місцях. А не просто вимагати від бібліотеки результату входження в наукометричні бази даних, казати, що це не залежить від редколегів. Тому і виникає ось такий вид діяльності, як консультування редколегів бібліотеками з приводу наукометричних показників членів редколегії, оформлення бібліографічних списків, оформлення політик видання, оформлення верстки видання, подачі матеріалів, рецензування матеріалів, оформлення сайтів журналів, відповідності вимогам баз даних, ведення процесу індексування у базах даних, аналізу результатів, і після цього аналізу наша спілочка повертається до першого пункту. Це знову повернення до аналізу себе, консультування редколегій і виправлення помилок, якщо вони в нас є. І з розвитком інтернету, інформаційних та соціальних медіатехнологій, зростанням ресурсів open access та ресурсів open source у світі, виникла модель бібліотечних видавництв, тобто library publishing. Вони ще можуть називатися self-published journals або library published journals. Їхнє завдання – це якісне представлення наукових публікацій та їхніх метаданих, в
той спосіб, в який світова спільнота звикла їх бачити. Ці бібліотечні видавництва Library Publishing змінюють рамки, в яких створюється, збирається, організовується і розповсюджується наукове знання. Виникають нові ролі і виникає потреба в нових інструментах і нових знаннях для бібліотекарів. В бібліотекарів виникає необхідність ділитися інформацією, яку вони здобули протягом роботи з журналами, протистояти спільним питанням, спільним проблемам. Звичайно, що в світі існують організації, що допомагають бібліотекарям об'єднуватись у професійні мережі для обміну знання, проте, звичайно, що для України участь у цих організаціях не підйомна з точки зору бюджету, тому нам лишаються конференції «Живе спілкування» для обміну такими знаннями. За даними однієї з цих організацій, Library Publishing Coalition, бібліотекарі в рамках моделі Library Publishing найчастіше займаються наступною діяльністю – питаннями інтелектуальної власності, тренінгами та консультаціями, створенням метаданих, оцифруванням, хостингом, ну, тобто викладенням на сайти матеріалів, аналітикою, каталогізацією, реєстрацією опублікованих видань ISSN, ISBN, DOI та іншими процесами. Деякі характеристики журналів, що підтримуються бібліотеками. Ну, як я вже сказала, в світі вони ще називаються self-published або library-published journals. Часто це журнали відкритого доступу, які можна безкоштовно завантажувати, читати і ділитися. Це журнали низької вартості, можливо, або взагалі безкоштовні. Для авторів ця вартість публікації може бути зовсім низькою або взагалі відсутньою. Часто редакційна колегія – це певна кафедра університету. Ці журнали є некомерційними, тобто вони не отримують прибуток від публікації, так як, наприклад, його отримують великі комерційні журнали. Проте відсутність бюджету журналу зовсім не означає неуспішність. Відсутність бюджету не заважає скористуватися деякими лайфхаками, можна сказати, великих комерційних журналів, про які варто сьогодні знати бібліотеки. Отже, ми провели на власний пошук інформації, дізналися, що треба робити, якщо бюджету немає зовсім. Якщо бюджету немає зовсім і журналом займається бібліотека, нашому журналу буде важко грати на одному рівні із поруч із великими комерційними журналами, великими видавництвами. Тому критерії оцінки успішності в такому разі будуть дещо нижчими. Проте якість не має залежати від бюджету журналу. Ми знаємо, що основними критеріями якості є рецензування журналу, тобто peer-review, дотримання етичних та редакційних норм, відповідальна фахова редколегія, індексація базами даних, мова публікацій і відкритість інформації. Як іще можна оцінити успішність журналу, якого немає бюджету? За матеріалами WordPress успішними може вважатися журнал self-published моделі, якщо в нього є мінімум 15-20 статей на рік. Якщо процес рецензування статей займає не більше 3 місяців, і якщо сайт журналу має принаймні 5 тисяч завантажень файлів на рік, тобто скачувань на рік. WordPress називає такі показники здоровими, тобто це показники здорових журналів, які розраховують заявити про себе на світовому науковому рівні. Проте, звичайно, що для нас, для наших реалій, такі методи можуть здаватися завищеними і недосяжними для багатьох журналів. Проте, на основі таких показників, на думку видавництва WordPress, можна починати говорити про визнання журналу. Отже, чому саме такі цифри, чому 15 статей на рік, 5 тисяч завантажень на рік? Ми знайшли інформацію про таке поняття, як бумеранг зворотного зв'язку англійською feedback loop. Він означає прямий зв'язок між швидкістю внутрішніх процесів у журналі, тобто прийомом статті, рецензуванням і так далі, і кількістю статей та кількістю читачів журналу. Що це все означає? Вважається, що прискоривши процес підробки статей, прийому відбору, рецензування, рішення щодо статті і так далі, журнал зможе публікуватися частіше, ніж один раз на рік. Ну,
ну, якщо я маю таке бажання публікуватися частіше. А отже, збільшити кількість статей, що збільшить кількість читачів журналу. Адже кожна стаття дає більше шансів знайти цей журнал у базах даних. А більше читачів означає більше авторів, тому що, читаючи журнал, хтось неодмінно захоче подати в нього і свою статтю. Залучення більшої кількості авторів та збільшення кількості статей на ріжний камінь, інтеграція результатів досліджень та підвищення показників журналу. В перші роки свого існування виданню доведеться приймати майже всі подані статті до публікації. Переважно це будуть статті колег та професійних знайомих членів редколегії нашого видання. Проте така ситуація вважається нормальною для журналів self-publish моделі, коли у перший-другий рік редколегія залучає 100% статей, а на третій-четвертий рік ця цифра зменшується до 60%. Відповідно, 40% статей вже мають надходити самостійно. Залучення статей членами редколегії називаються рекрутингом авторів з мережі професійних знайомих редколегії. Це теж вважається нормальною практикою. І крім того, кожен член редколегії може подавати власну статтю, тобто бути публікаційно активним раз на кілька років, не кожен рік, звичайно, що. А з якими проблемами ми ще зустрілися на шляху журнального проєкту? Це створення та наповнення сайту журналу. Робиться власними силами бібліотеки. Ми це зробили з допомогою ресурсу Open Journal System, з яким, я думаю, всі знайомі. Нова для нас інформація, яку ми шукали і якою ми хочемо поділитися сьогодні, яку ми послідовували і намагаємося застосовувати на своїх сайтах журналів. Це вигляд головної сторінки сайту має бути інформативний, тому що, як ми знаємо, користувач заходить на сайт журналу всього лише на кілька секунд, з яких він зробить висновок про цей журнал. Дизайн має бути дуже простим і доступним. Вся ключова інформація про журнал має бути на головній сторінці. Редколегія, їхні імена, їхні афіліації мають бути на головній сторінці. Або на головній сторінці має бути присутнім очевидний лінк на редколегію. Останній випуск має бути теж на головній сторінці. Або на головній сторінці має бути присутній очевидний лінк на останній випуск. Опис журналу має бути дуже лаконічний, це не має бути довгий текст. І така інформація, яку теж можна вважати лайфхаком для журналів без бюджету, можна залучити більше читачів, якщо приділити увагу дизайну PDF-файлів журналу. Тому що багато читачів будуть читати наші статті, не заходячи на наш сайт. Чому? Вони можуть знайти наші статті, наприклад, через Google Scholar. А Google Scholar посилається напряму на PDF. Це означає, що читач не побачить опису журнальної статті і не зайде на його сайт. Тому у PDF має бути назва журналу, має бути URL-адреса журналу, має бути, ну, також деякі комерційні великі журнали додають, наприклад, бібліографічне посилання, зразок бібліографічного посилання на свій журнал, для того, щоб читачу було легше і швидше його процитувати. Також ми бачили зразки журналів, коли додається інформація про дату подання статті і дату публікації статті теж у колективу до цієї статті, тобто ми можемо побачити це, навіть не заходячи на сайт, на сторінку цієї статті на сайті. Також ми дізналися, як можна допомогти редколегії, якщо, звичайно, редколегія не буде опиратися бібліотечній допомозі. На етапах, що найбільше затягують публікаційний процес. Зараз ми знову говоримо про той випадок, коли журнал хоче прискорити кількість видань, збільшити кількість видань на рік. Які тут можуть бути моменти, які затягують процес публікації? Якщо стаття подається через сайт, який ніким не модерується, і вона буде висіти на цьому сайті місяцями, тому що ніхто не займається і не перевіряє надходження нових статей, таке буває. Редакція довго шукає рецензента, рецензент відмовляється приймати статтю на рецензію, або рецензент не вкладається в терміни і так далі. Що може зробити бібліотека? Ну, це знову ж таки вчити редколегії користуватися OJS-системою, тому що Open Journal Systems дозволяє автоматизувати ці процеси подання та рецензування. Я знаю, що OJS викликає багато запитань, труднощів, можливо, користування ним.
Проте наша бібліотека 3 місяці назад пройшла всі етапи від, знаєте, етапи спочатку розпач, потім гнів, потім прийняття проблеми, потім намагання вирішення проблеми. Ми дійшли до того, що ми власноручно шукали інструкції із OGS в інтернеті, перекладали перед колеги на українську мову і вчили мені користуватися. І тепер бібліотека може створювати різні ролі на сайті. Це ролі менеджерів журналу, рецензентів, авторів, читачів і так далі. Бібліотека вчить, як здійснювати технічну підтримку. Мається на увазі, якщо хтось із членів колегії захоче користуватися цією системою OGS і захоче отримати роль, наприклад, менеджера або рецензента. Ми, звичайно, що база рецензентів створюється на сайті, це теж може прискорити процеси журнальні, тому що, наприклад, можна надати роль рецензентів авторам, які часто публікуються, і всі їхні адреси, все це буде збережено на сайті, і це автоматизує процес. Також, якщо, наприклад, секретар журналу соромиться або боїться надсилати лист запрошення на рецензію, боячись, наприклад, якоїсь негативної реакції і так далі, можна так налаштувати сайт, що цей лист буде надходити, з, наприклад, від імені журналу загалом. І, звичайно, що лист надходить автоматично, це теж скорочує час на листування довгий і автоматизує процес. Активна позиція редколегії дозволила бібліотеці та редакторам журналу обговорювати всі ці питання, про які ми щойно говорили. В ідеалі це було, звичайно, зустрічатися із членами редколегії, хоча б один раз на рік, щоб проговорювати плани дій і просування журналу на наступний рік. Якісь стратегії, наприклад, як збільшити кількість статей, які будуть напрями індексування в наступному році, які будуть конференції чи відрядження, в яких члени редколегії зможуть запропонувати публікуватися новим авторам. Або, можливо, журнал захоче розширити типи матеріалів і опублікувати матеріали якоїсь конференції. А звичайно, що це не будуть original articles, але а чому ні? Тому що матеріали конференції теж можуть індексуватися і підвищувати читабельність і видимість нашого журналу. Можливо, можна запросити суперстар-едітор, проте, як вчора вже говорила пані Ірина, це має бути людина, в якої є час займатися журналом, а не тільки бути присутньою в списку редколегії. Можливо, журнал захоче підготувати якийсь тематичний випуск і таким чином теж заявити про якусь цікаву тематику і залучити нових авторів. Про організації, які існують в світі і які допомагають бібліотекарям в цьому процесі, це коаліція бібліотечних видавництв, яка через платне членство дозволяє бібліотекарям брати участь у міжнародних конференціях і надає доступ до спільної документації членів цієї коаліції. Та, звичайно, що членство там складає, здається, 2000 доларів на рік, це непід'ємно для бібліотек в Україні. Проте в них є сайт, і на цьому сайті є перелік безкоштовних ресурсів для бібліотекарів. Тому моя презентація буде потім доступною вам, і ви можете з цим ознайомитися, якщо зараз трошки маленький шрифт. Там можна подивитися такі безкоштовні курси, як онлайн-паблишинг, копірайт і так далі. Також можна порекомендувати вебінари про СРЕФ. Ще є організація, яка називається Spark Europe, здається, про вчора про неї згадували. Там членство також платне для України, здається, 200 доларів на рік. В них також є сайт і можна подивитися всі їхні ресурси. Ми також рекомендуємо сайт EKB School, це розробники OGS, і там є безкоштовні вебінари по тому, як користуватися OGS. І вони досить гарної якості, вони всі безкоштовні. Ми можемо порекомендувати нашим колегам також сайт ProSREF, в тому числі в них є вебінари, і вебінари є російською мовою. І дуже корисний вебінар про те, як інтегрувати ProSREF через систему Open Journal Systems. Також сайт BPRESS – це
видавництва, яке здійснює також роботу через Digital Commerce, і в них на сайті теж є багато цікавих вебінарів по тематиці Library Publishing. На сьогоднішній день Нокма існує, якщо я не помиляюся, 18 активних журналів. Деякі з них, два виходять двічі на рік, решта щорічники. Два журнали повністю англомовні. Кіумагила Humanities Journal і Кіумагила Law and Politics Journal. А решта займається бібліотекою. Початок журнального проєкту відбувся ще в 2015 році, коли було запропоновано та схвалено Могилянський протокол. Рекомендації щодо удосконалення редакційних політик українських наукових видань. Там були, зокрема, такі питання, як якість поширюваної наукової інформації, єдині правила представлення видань, підтримка відкритого доступу до наукової інформації. Великий журнал, який існував іще з 1996 року, це журнал, який називався «Наукові записки Нокма». Він видавався у 13 тематичних серіях. Біологія та екологія, економічні науки, історичні науки, комп'ютерні науки, теорія та історія культури, педагогічні, психологічні науки та соціальна робота, політичні науки, соціологічні науки, фізико-математичні науки і так далі. Він розпався на окремі журнали. Кожен з них отримав ISSN у 2018 році. Кожен журнал має сайт на платформі OGS. Всі ці сайти наповнені бібліотекою, проходять перереєстрації всіх видань у МОНі та Мінюсті. Один журнал у нас із наукових записок «Економіка» увійшов уже в категорію «Б», а решта поки що в категорії «В», і він залишився один рік на те, щоб це зробити. Ми отримуємо відгукування кожної статті, і цього року почався процес приведення редполітики до міжнародних стандартів. Отже, 1 січня 2019 року наша бібліотека почала підтримувати 14 сайтів журналів і 14 журналів загалом. Київська академія, мова класична постмодерна, Могилянський математичний журнал, наукові записки у всіх їх різновидах та психологія та психосоціальні інтервенції. У нас існує комплексна угода з видавничою службою УРАН, Ukrainian Research Academic Network. Вони нам допомагають отримувати DOI та здійснюють технічну підтримку, проте бібліотекарів, не користувачів сайтів. На кожному сайті вказано, що технічною підтримкою займається бібліотека, і якщо хтось реєструється або має проблему з сайтом, він пише в бібліотеку. OGS, переходимо до проблем із користуванням OGS. Мабуть, що ви багато хто ним користуєтеся і знаєте, що це досить такий шаблонний вигляд сайтів він має. Проте треба щось робити з цим і якимось чином робити їхній вигляд прийнятним взагалі для інтересування у міжнародних базах даних. Оформленням сайтів займається бібліотека, і частково це оформлення може відбутися лише допомогою HTML-розмітки. Тому бібліотека вивчила HTML, і в принципі то це те, що можна зробити за місяць, і потім воно дуже сильно полегшить життя. Ми додали, додаємо, продовжуємо додавати, і це збережний процес відомості про членів редколегії. Прізвище не побачили, посаду, науковий ступінь, вчений ступінь, профілі авторів, CV редакторів, контактні дані. Частину з цього нам надсилає сама редколегія, а саме прізвище, ім'я, по батькові, посаду та науковий ступінь, а решту бібліотека шукає розробочість. Отже, ми проводимо консультування, технічну підтримку щодо подачі матеріалів через сайт. Також ми надаємо права менеджера, редактора розділу, рецензента і автора тим членам колегії, які в цьому зацікавлені і які самі хочуть це робити. Також ми просуваємо ідею рецензування через сайт, ідею, що журнали наукових записок перейшли на рецензування через сайт і кажуть, що їм легше це робити. І це дійсно швидше, ніж листуванням імейлом. Ми створюємо інструкції для редколегії українською мовою. Якщо вам потрібно, то я можу після презентації з вами поділитися.
допомагаємо, консультуємо, вирішуємо технічні питання. Також у нас почався зараз такий проєкт. Ми хочемо перейти на використання інструменту сайту Vibe Crossref, і нам в цьому допомагає помічник розмітки цитат. Звичайно, що в деяких статей може бути доста переліку із бібліографічних посилань, тому я вже буду закінчувати. Тому це досить довгий процес, а ми вже Ну і на кінець скажу, з якими проблемами ми стикаємося. З тим, що, звичайно, що активність колеги різна. Є проблема правильного оформлення метаданих. Є проблема ненаявності профілів авторів, або навпаки, якщо колеги вважають, що ця бібліотека знову від нас хоче, то створюємо їм порожні профілі. Є проблема низького проценту екстернальних авторів, тобто це така могилянські журнали, кому публікуються тільки могилянські автори, це проблема для нас. Журнали в нас є безкоштовні для публікації для могилянської спільноти, а для інших. Це 40 гривень за одну сторінку, проте журнали не мають бізнес-плану, тому що випадків, коли хтось дійсно сплачував 40 гривень, було мало. І, звичайно, що час бібліотекаря, тому що вся ця робота вона лягає поверх наших вже таких традиційних функцій, ну і це переважно вже така йде домашня робота. На майбутнє наше головне завдання – це знайти однодумців всередині бібліотек для того, щоб ділитися досвідом, як ви це робите. Дякую за увагу. Дякую.